Дніпровське будівельне училище відзначає 75-річний ювілей. Заклад створили у 1943 році після окупації. Зруйнований тоді Дніпропетровськ потребував відновлення та відповідних фахівців. Це були і муляри, і сантехніки. Треба було відбудовувати наше місто, нашу Україну. І всі, які були тоді потрібні професії, училище готувало. Училище випустило понад 25 тисяч фахівців будівельних спеціальностей. Нині заклад веде підготовку за 17 професіями – каркасне будівництво, монтаж сантехніки та технології улаштування гіпсокартону, електрогазозварників, столярів, слюсарів із ремонту автомобілів та кухарів. Зараз наші учні поряд з тим, що отримують професію, можуть отримувати і середню освіту, і підвищений розряд отримувати. А з 2016 року в училищі працюють ще й три новітні навчально-виробничі центри, облаштовані на кошти європейських партнерів. Більше 30 шкіл тільки вводяться в експлуатацію за рахунок обласного бюджету, за рахунок залучених коштів державного бюджету. Більше 20 дитячих садків вводяться в експлуатацію. Це достатньо потужні об'єкти, які сьогодні в тому числі залучаються і випускники цього закладу. Цікавленість до будівельних професій зростає. Учні отримують сертифікати відомих європейських компаній і мають право офіційно працювати за їхніми технологіями. Професія будівельника зараз дуже актуальна. Все будується, розбудовується, і дуже мало кадрів дійсно кваліфікованих будівельників у сучасній Україні. У свій 75-річний ювілей училище будівництва є лідером профтехосвіти в Україні. Тут і надалі планують вводити нові професії та створювати нові навчальні центри і готувати фахівців європейського рівня.